Їх майже 20, і кожен з них однаково вдягнених головний герой вистави «Не забудь». Учень театру-студії Хмельницької школи мистецтв В'ячеслав Шамрилюк – один з учасників дійства, як і інший, втілює образ героя Небесної Сотні. Це дійсно відбувалось в моїй країні, що дійсно гинули люди. Ну, якби я повинен донести дітям, іншим людям, що таке відбувається в нашій країні і що потрібно якось боротися. Режисер вистави «Не забудь» – викладач Хмельницької дитячої школи мистецтв Анатолій Тітов. Він же зіграв роль майданівського ченця, котрий вірить у кращу долю українців. Анатолій Тітов став і сценаристом дійства. Каже, з особливою ретельністю підбирав поезію та музику для вистави впродовж півроку. Збирав матеріал, поезію, читав повісті, повідання. Там дуже багато поетів українських, і на основі цього вибудував сюжетну лінію. Холодний розум, гаряче серце, незламна сотня щитом стоїть. Вистава розповідає про різні етапи Революції Гідності. Виступ студентів, Різдво на Майдані, протистояння на барикадах, автомайдан. Тут піднятий цілий пласт тем. Це і непокора владі, і бажання жити інакше, і страх матерів за дітей. Емоції у юних акторів зашкалюють, бо, кажуть, і себе уявляють учасниками Революції Гідності. Буває по-різному. Буває, глядач плаче, і вже ми починаємо плакати. Буває, ми перші починаємо плакати, і вже глядач заходить в ці емоції. Тобто, як коли? Кожна вистава виходить унікальною. Вистава вже йде другий рік поспіль. Цьогоріч її планують показати 11 разів. Наша вистава кінчається словом «Не забудь» і кажемо, щоб не забували героїв Небесної Сотні. І хай «Не забудь» стане для нас 11-ю заповіддю.